Аудит Еті магазину ляляк-мотанок та які проблеми виникають в продажі українських товарів на ES. Вітаю вас, друзі! З вами Прохорівська Світлана і хочу звернути вашу увагу перше запитання від Ірини, яке мені найбільше запам'яталося, які програми допомагають якісно зробити дослідження. Друзі, рекомендую вам працювати з Google Ads. Чому хочу звернути вашу увагу? Нам потрібно в Google Ads перевіряти, скільки ключових запитів є поведучим країнам, які. Купують на Еці. Etsy. Etsy – це більшість покупців, це із США. Ми дивимося в Google Ads, по яким ключовим запитам люди шукають наші товари або подібні товари. Ми обов'язково перевіряємо. Оці результати лялька-мотанка лялька -мотанка, в США шукають, пишуть англійською мовою від 100 до 1000 у місяць. Це в середньому. Це ось означають ці показники. Друзі. Якщо ви перевірили по вашому виду товара, так як ми називаємо наш товар в Україні, є ключові запити, то ви маєте ці ключові запити пропрацьовувати на першому місці. Тобто головний вид товара, що ви продаєте, ваша назва, якщо вона є в пушку, ми її додаємо першою у лістинг. Тобто, якщо ми поглянемо на приклад Ірини, які ключові запити вона використовує, і якщо вона просуває і хоче зробити ляльки-мотанки видимими по ось цьому ключовому запиту, то Головний ключовий запит її це ось цей перший. Або у множині на Еці підкреслювали, що для Еці, одненаче множина, це не важливо, буде підтягуватись і те, і те, якщо ви будете додавати, додавати в своїх ключових запитах. Друзі, ось на це звертаю вашу увагу. Тобто проблема номер один. А, і ви знаєте, що ви продаєте товар, притаманний українській культурі. За кордоном, як правило, більшість людей, 99% людей, про існування ось такого виду. Товара не знають. Вони не знають, але вони купують подібні товари. Тобто, до цього товару, якщо ви робите, наприклад, ляльок да, ляльки з канини, а за кордоном а, Ragdolls, а там інші ляльки да, зроблені з тканини також є популярними, то ми підбираємо ось ці подібні назви, ключові запити, які мають відношення і до нашого виду товару та до нашого матеріалу. Тобто, наприклад, Лялька з хлопку, бавовняна лялька в пошуку йде від тисячі до десяти тисяч запитів. Ось на це звертаю вашу увагу. Друзі, будьте уважні, коли ви заповнюєте свій Еці магазин. Навіть якщо ви його відкрили, заповнення Еці магазину головної сторінки не менш важливе за ваші лістинги. Якщо у вас місяць магазину та навіть день, два-три неділя та більше, а він у вас не заповнений, це ваша помилка. Друзі, в Еці SEO ECCO я пишу в переліку книги ось такі, нудний такий нудний план до цієї книги, що потрібно робити в назві магазини, щоб title, announcement, items, що там писати, а вже потім про Etsy App в другій частині, про GiftMop 2024, про Etsy SEO ECCO та рекламу, яку на оцей пункт я додала завдяки запитанням Ірини. Ось я пишу ось про такі нудні роботи. Для чого я це роблю, для чого я пишу це в. Etsy? В книзі. Мені найбільше за, запам'яталось запитання Ірини, коли я їй запропонувала цю книгу, а вона мені задала питання, чи є у вас книга про просування та рекламу? Друзі, SEO. Це і про є про просування та рекламу про видимість вашого etsy магазину на маркетплейсі або в інтернеті, якщо ми кажемо про SEO, Etsy-SEO – це на маркетплейсі. Тобто, якщо ви відкрили свій etsy магазин то ось це все, що є, коли ви натискаєте редагувати свій etsy магазин, олівець, то ви маєте це все заповнити. Хто зайде, подивиться мій etsy магазин, там багато всього написано. Це не від того, що я автор, і не від того, що я пишу, це вимога. Пошуковиків це вимога, це правила роботи в інтернеті, щоб ваш інтернет-магазин був видимий чи будь то в інтернеті, чи на маркетплейсі, будьте ласкаві, обов'язково грамотно заповніть головну сторінку вашого etsy магазину Довго не заповнена сторінка etsy магазину не сприяє просуванню вашого etsy магазину Тобто одні лістинги не допомагають просуватися вашому etsy магазину Головна сторінка має неймовірне значення, по ньому приймають рішення пошуковики, По яким товарам що ви продаєте, по яким ключовим запитам ви ці товари продаєте. Тобто, друзі, будьте уважні. Ось приклад підбору тегів Ірини в її лістингу, одному з лістингів. Погляньте, мила, милий декор для дитячої. Наприклад, працювати з дому. Так? Потім декор для полички. Милий декор для офісу. Друзі, це. Ключові запити, вони непогані, але вони потрібні тим магазинам, які вже мають продажі, які вже далі розвиваються, і які, саме головне, пропрацювали базові ключові запити по своєму товару. Базові ключові запити це ось як у нашому прикладі, це мотанка дол, так? Базові ключові запити. Базові ключові запити, запити це ляльки з тканини. По різним варіаціям, по різним синонімам, як люди це шукають. Базові ключові запити, якщо що ми будемо далі перевіряти, перебирати, можливо, є специфічна ще якась назва ось цієї ляльки. Тобто, але, Якщо ви продаєте свій товар і він не відноситься до якоїсь теги, наприклад, як античні ляльки з тканини, то цього тега не можна писати, цієї фрази не можна писати, про це писали і говорили на Etsy App керівники відділів Etsy та Google SEO, це може, за їхньою думкою, вводити людей в оману. Тобто, ви не маєте права використовувати того, чого у вас немає. Тобто, якщо є якийсь специфічний, ну, скажімо, так, він, по ваш, ну, за вашою думкою допоміг би вам, але не використовуйте його, тому що якщо це вінтаж, античний товар, а він не є таким, то ви не маєте права використовувати ось ці ключові запити теги. Будьте уважні, це за словами керівників, вони це підкреслювали, що вони бачать в цьому, що люди можуть вводити в оману покупців. А хоча Наші майстри про це можуть просто не знати. Звертаю вашу на це увагу. Тобто, які у нас з вами висновки? Якщо ви хочете просування вашого інтернет-магазину, то якщо ви новачок, якщо ви відкрили тільки etsy магазин, то на першому місці у вас мають бути пропрацьовані усі набори, не хаотично розкидані теги трішки відтуда, трішки відтуда, трішки на ту тему, трішки на ту тему. А у вас мають бути наборами пропрацьовані базові теги, як люди називають, шукають ваш товар. Тим вже ви можете додавати, коли про деякий час будуть продажі, додавати ось ці загальні теги, подарункові теги. Але на першому місці пропрацюйте базові теги, які відносяться до виду вашого магазину. Тобто, сюди, якщо ми продаємо український товар, то є базові теги по виробу і є базові теги по українським товарам. Я про це записувала в відео чи аудит робила. Кому цікаво, напишіть ваші запитання, або пошукайте самі, або якщо вам щось не зрозуміло, то напишіть про ці теги, щоб вам було. Цікаво, дізнатися. Ось це дуже важливо. Так, які е, Ірина мене запитувала про е, якою програмою користуватись, чи вона коштує якісь е, гроші чи ні. Друзі, Google Ads безкоштовно. Вона чітко, ясно показує, фактично, е, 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 скільки ключових запитів було по певній фразі, по певній країні, по певній мові. Це дуже зручний, ну, скажімо так, інструмент побачити, чи люди шукають за цією назвою ваш товар. Це надважливо. Тобто, те, що Ейці зараз закрила в дану секунду. At the moment. Кількість лістингів з однієї сторони це було вам корисно знати, а з іншої сторони, якщо Ірина вже зробила ляльки-мотанки, і вона бачить, що їй потрібно їх продавати, то кількість лістингів, виставлених на навіть, вже для неї на даному етапі не має значення. Має значення, по яким ключовим запитам ось ці товари, подібні товари, люди шукають в інтернеті. Важливо ось це знати. Зверніть на це увагу. Тобто, якщо ви хочете вивчити. SEO, як воно працює, вам потрібно користуватись Google Ads. Це програма, безкоштовна програма, якою користуються для того, щоб знайти ключові запити, за якими просувають ваші товари. Друзі, з цією програмою працюю більше 12 років. А з однієї сторони, вона здається дуже простою, з іншої сторони, вона має свої певні складнощі. А якщо комусь буде незрозуміло, як працювати по певним ключовим запитам, ось по, по будь-якому напрямку. Напишіть ці ключові запити, буду відповідати, буду розбирати з часом. А ще що хочу сказати важливо: висновок, що потрібно зробити Ірині. Друзі, відкрили etsy магазин. Номер один. Перший день, другий день, заповніть повністю головний Сторінку, все-все-все, всі пункти, які є в about, про магазин, та часто задавані запитання, в announcement. Ось цей блок там, де ви даєте обяви про ваш Еці магазин. Працюйте з додаванням головних ключових слів Еці магазину. Ось тут, по секціям, намагайтесь використати ті ключові запити, які близькі до вашого товару. Ірина використала ляльки. Так, це високочастотний. Висококонкурентний запит, за який борються всі маркетплейси, основні гравці, гравці в інтернеті, по цьому виду товару. Але ж все-таки Ірина продає мотанки, ляльки-мотанки, і на даному етапі, на зараз, на сьогодні, головна її задача зробити свій магазин, свої лістинги видимими по цьому ключовому запиту, і потім по ось цих споріднених ключових запитах, так, які можуть, по яким люди вже будуть шукати. Вже шукають вірніше в США ці товари, подібні товари. Потім вже пропрацьовувати подарункові високочастотні ключові запити. Зверніть на це увагу. Тобто задача номер один: відкрили etsy магазин, виставили один лістинг, заповніть головну сторінку etsy магазина повністю. Звідси пошуковики черпають, що ви продаєте, де ви продаєте вірні ж, кому показувати ваш etsy магазин, кому просувати ваші товари. Якщо у вас є запитання про консультацію, про книгу, напишу під відео. Читайте, вивчайте, додавайте свої запитання, я додам пункти в книзі, якщо ви їх, у цих важливих пунктів, не знайдете, що ви хотіли побачити, що вам не зрозуміло, я це відображаю. Друзі, з вами була Прохорівська Світлана. Слава Україні!